Доброе утро, украинки и украинцы по всему миру. В эфире социальный проект «Бомбардия и эвакуация». Мы продолжаем говорить о наших беженцах, вынужденных переселенцах, которые покинули свои дома из-за боевых действий, которые ведутся на территории Украины. И тема нашего сегодняшнего эфира о том, как мы видим свое будущее после победы. В студии с вами работаю я, Павел Головненко, и Вероника Коломеец. Так, ще раз всіх вітаю. А зараз у нас на зв'язку з Португалії, з міста Авейру, Світлана Мартинович. Світлана, привіт. Привіт, Світлана. Привіт. Ти в нас перший раз в ефірі, тому, будь ласка, розкажи, скільки ти знаходишся вже в Португалії, і яким чином ти туди добиралася, і що ти там робиш? Ну, я в Португалії знаходжусь 21 березня, тобто вже півтора місяця. Добиралися ми сюди, я маю двохрічного сина, дуже цікаво, тому що Португалія – це ж не найближча країна, 4,5 тисячі кілометрів. Але чому сюди? Тому що тут наші родичі, тут живе тата мого чоловіка, мій свекор та його родина. Тому вони нас запросили до себе перечекати цей період. Добиралися ми спочатку, перший день війни, як все почалося, ми мешкаємо в Києві, ми виїхали під Бровари, в нас там дача, побули там тиждень, але в Броваражі також було неспокійно, звісно, я з маленькою дитиною, 2 роки, розхвилювалася, ми вирішили їхати далі. Поїхали на Західну, пробули на Західній там майже 2 тижні під Ужгородом, потім в самому Ужгороді, і звідти вже на машині до Ужгорода, мене до кордону з Ужгородом, Ужгород-Словакія довезли з дитиною. Там ми вже попрощалися з чоловіком і далі ми вже самі поїхали, перетнули кордон. В Словакії нас там зустрів колега з моєї роботи, де працювала до декрета, поляк. Він відвіз мене в готель, виходить, ми в Словакії перетнули кордон, проїхали на машині Словакії, заїхали в Польщу, в місто Дебіцо. Там зняли готель, я там 2 дні ночувала сама з дитиною, потім звідти нас забрали, довезли до Кракова, до аеропорту. І вже аеропорт Краков-Порт, я летіла вже з дитиною сюди ще 3 години 45 хвилин. Ми прилетіли в порт, тут же зустріла моя родичка нас, і ще 2 години ми добиралися на поїзді до Авейру. Тому такий у нас був тріп досить цікавий, ще якщо дитині 2 роки, це взагалі було дуже весело, але нічого, ми справилися. І вже так от півтора місяці знаходимося тут. А ти вже оформила статус тимчасового захисту? Так, я вже оформила. Ми подавали ці документи на наступний день, як приїхали. Оформлення зайняло десь 10 днів. Оформили всі документи, отримали тут всі номера, тут є номера там податкової, здоров'я та там фінансової установи. Вони, як я розумію, так по всій Європі ці номера, бо раніше я з цим їздила як турист, а з цим не стикалася. Нам вже начислили як соціальну допомогу, але ми її ще не отримали. Вона тільки по факту є, але ще дуже мало людей, які приїхали в Португалію, отримали саме ці кошти. А про яку саме суму йде річ, тому що ти як доросла людина і також ще на дитину? Тобто там є якесь ранжування з приводу того, хто які суми отримує? Так, воно йде на дорослу дитину, мені дали, мають дати 280 євро, а на дитину 202 євро. Але 202 євро, це я розумію, вибачте, мене тут дивник зазвонив. Зараз. О, видно? Так. На дитину 202 євро, тому що це як максимальна виплата, я розумію, де. Тому що там, де границя дітей від 0 до 36 місяців, а моєму 2 роки 4 місяці, то це максимально. Дитина до 3 років, це як максимальна виплата. 202 євро і 280 на мене має. І ти живеш у батьків у своїх. Чи отримують вони компенсацію за твоє проживання від держави? Ну, я живу як, це не саме мої батьки, це чоловік мого тата, мій свекор виходиться. І вони нічого не отримують за це. Ну, тут так дуже цікаво з цими всіма виплатами. Там залежить від міста, в якому ти проживаєш. І в кожному місті, як я дізнавалася у своїх родичів, мають бути якісь пільги, там, наприклад, на воду, на газ, там, на світло.
на електрику. Але в цьому місті Авейро таких пільг немає. Це вирішує як наче мер міста, муніципалітет міста. То тут в Авейро такого не запроваджено. Взагалі Авейро – це туристичне місто, тому тут ну, є біженці, але не дуже багато. Зазвичай люди їдуть там в інші міста. Але я познайомилася з дівчатами, які також приїхали сюди, але вони всі також їхали до родичів. Ну, ти забезпечила безпеку свою, забезпечила безпеку своєї дитини, і ти розумієш, що якось ти можеш існувати, отримуєш якусь допомогу. А що далі? В тебе вже є плани на майбутнє чи ні? Так, я, звісно, тут добре, в гостях нас гарно приймають, але, чесно, я хочу додому, тому що одна справа, як ти приїжджаєш у гості до родичів, а, звісно, інша, як ти приїжджаєш тут вже жити. Європа – це прикольно, але не для мого життя. Я хочу додому, тому що в нас вдома трохи більше можливості були, є і будуть. Ми обов'язково маємо відбудувати свою країну. Я чекаю, коли буде більш-менш тихо та можна було би повернутися додому. Що хочу зробити вдома? Ну, по-перше, це обійняти всіх своїх близьких, бо дуже вже за 2 місяці за ними скучила, особливо за чоловіка. Дитина весь час гукає тата, але, знаєте, добре, що є зараз відеозв'язок. Що б ще зробила? Хочу дуже купити велосипед. От що мені пішло на користь у Португалії, я тепер точно куплю велосипед із дитячим кріслом. Тому що сів і поїхав, дуже зручно. А скажи, будь ласка, а чим ти займалася в Україні до війни? До війни я працювала компанія Goodyear Dunlop Tires Ukraine. Це американська компанія шин. Я в них працювала менеджер-логіст там, по роботі з клієнтами. Але ж зараз я вже 2 роки як в декретній відпустці. І ось з осені, там зими там, з якого це з лютого місяця я вже маю виходити як на роботу. Тому я поки була в декретній відпустці по догляду за дитиною. І ти плануєш вийти на роботу, чи ти вирішила змінити свою сферу діяльності? Ні, я якраз хочу вийти на свою цю роботу, тому що я впевнила, що з мене була дуже гарна робота і ну, така гарна фірма сама. Тому що вони дуже багато допомогли. Вони організували нам саме оці всі переїзди транспортні. Вони зняли готель мені в Ужгороді, щоб я там жила з дитиною. Домовились за трансфер від Словакії до Польщі. Ну, вже на літаку я сама, і весь час супроводжували. Тому ну, мені сподобалася сама фірма, і сама робота в мене була цікава. Це не те, що я вчилася, логістика та митне оформлення. Так що поки не планую змінювати. Свята, хотіла ще в тебе спитати, чи відбулися якісь зміни на соціальному, культурному рівні? Що я маю на увазі? Ну, от, наприклад, державні свята, які були запроваджені в Україні, хтось їх постійно святкував, але були люди, які казали, ну, там, оце і свято, не дуже і свято. Чи є якісь зміни в твоєму баченні, в тому, як би ти хотіла в майбутньому святкувати українські свята і виконувати якісь традиції суто українські? Ну, мені здається, що дуже важливе свято в нас – це Пасха. Вона як була, є і буде, це одне з найголовніших свят усіх нас православних. А також я дивлюсь тут в Португалії, в них дуже відмічають свято День матері 1 травня. Я завжди свою маму також вітала зі святом, але якось в нас в країні так не прийнято. Але мама – це така важлива людина, особливо зараз, розумієш, коли ти далеко від неї. І тут прямо на 1 травня я дуже здивувалася, вони всі ходили там з привітаннями для мами, носили тортики, в магазинах продавалися тортики, там написано «мама», всі вітали, навіть в домах для престарілих людей також всі приходили родичі, так, тому мені б дуже хотілося от саме це свято якось більше приділяти йому уваги. А так, то всі наші інші свята, наприклад, День Незалежності, звісно, тепер цей день в нас, мабуть, у всіх в серці буде. Ну, ми завжди його любили та поважали це свято, але зараз воно як ніяк ось тут. Тому дуже чекаємо цього дня. А чи є якісь свята, які ти тепер не будеш святкувати взагалі, не будеш про них згадувати? Ну, треба так подумати. Ну, от День Перемоги, звісно, це велике свято, але я бачила, що в Україні на цей день нас відмінили вихідний.
Але в пам'яті наші, ну, воно завжди має бути, тому що багато наших, в кожній родині є, це вже мої прабабусі, прадідусі, які життя поклали ще в ті роки, щоб ця жахлива трагедія не повторилася, але, ну, бачите, як воно є насправді. На жаль, так бачимо. Тому так. А скажи, будь ласка, а що ти зміниш в своєму житті після перемоги? Окрім придбання велосипеду. Зміню це, мабуть, іноді, знаєте, бувають, як вдома якісь сімейні там сварки, недорозуміння, я хочу їх вичеркнути, викреслити зі свого життя, бо життя таке коротко тривале, і ти не знаєш, що буде завтра. Тому я хочу поменше з кимось там, іноді там сваритися, якісь недорозуміння, більше часу проводити разом, приїжджати до батьків, там, до своїх свекрів також. Знаєте, іноді думаєш, та поїду краще до друзів, там, та поїдемо там не до бабусі, а до кумів. Ні, зараз я думаю, я приїду, я поїду до бабусі, а потім вже до кумів. Тому що такий час, і їй вже стільки років, що треба провідати, а вони чекаються на тебе більше всіх. Тому от якісь такі сімейні цінності в мене дуже змінилися, відношення до рідних. А чи підтримуєш ти спілкування з тими людьми, з якими ти спілкувалася до війни зараз? Чи змінилося їх коло, додався хтось, когось ти викреслила взагалі із життя? О, знаєте, всі родичі, які в мене були з Росії, я всіх викреслила. Не залишили жодного. І я кажу, що в мене більше нема родичів в Росії. Хоча, ну, біологічно в мене та моя рідна тітка проживає, брати, сестри, там двоюрідні. Але вони всі такі, ну, вони не вірять цьому всьому, і ти намагаєшся їм пояснювати, там, зі злістю в зубах їм щось доказуєш, а їм всім все одно. Тому що на третій день війни я обірвала всі з ними зв'язки, і тепер навіть коли вони мене, в мене було день народження, до речі, тут, вони мене привітали з днем народження, пишу, дякую, слава Україні. Думаю, ні, я більше з вами не спілкуюся. Якщо ви вірите своїм новинам, не вірити рідній племінниці, не вірити рідному брату, то нам нема про що з вами навіть і говорити далі. А додавалось також, в мене додалися друзі, це з якими ми познайомили вже в Португалії, вони також з України, біженці переїхали. Ну, тому тут в цьому плані додалися люди. А так, хоча все так, як і залишилось, крім родичів, кажу, це в Росії. Дозволь запитати про українців в Португалії. Чи є якісь спільноти, з якими ти контактуєш? Чи збираєтеся ви разом, чи робите щось разом? Є спільнота, вона називається «Українці в Португалії». Там можна запитати все, що тобі там треба з приводу оформлення, там, садочків дитячих, ну, взагалі, що хочеш, ти можеш там запитати. Також я бачила, що там організовують мітинги у сусіднє місто, це Порту. Воно, ну, велике, від нас знаходиться десь, мабуть, 40 хвилин на автомобілі їхати. І от тут, як сестра мого чоловіка, вона, їй 19 років, вона вже мешкає в Португалії 4 роки, тому вона на ці мітинги їздить досить часто, завжди, як вони є, підтримку України. Я хотіла також поїхати, але їхати машини в нас немає, ми їдемо тільки ж на електричці, а з малим електричкою це виходить 1,5 години. Тому я так, на жаль, ще не змогла туди потрапити, але сподіваюся, що в якийсь день, можливо, ми з'їздимо і знімемо готель, та, ну, бо я б хотіла дуже підтримати. Знаєте, воно за кордоном, як ніколи, не вистачає цього єднання саме українців. Ти хочеш когось свого знайти. Звісно, португальці, вони гарні люди, але, ну, не твоє, це не твій менталітет, ти звик до іншого. Вони дуже такі доброзичливі, допомагають тобі, але там співчувають дуже. Але ти хочеш все одно до своїх, до свого якогось гумору, своїх пісень, до свого такого народу. Ти про пісні сказала, а ти співаєш щось там? Так, мені дуже подобається з дитиною, іноді можу щось поспівати. Там співаю я не дуже, звісно, але малому подобається. Можу поспівати там «Ой, у Лузі червона калина». Ще мені подобається ремейк нашого гімну України. Багато стало слухати україномовної таких пісень. Хоча я до цього любила, в нас навіть на весіллі під перший танок була українська пісня. Але зараз, як ніколи, навіть, ну, хоча я в житті спілкуюся і російсько-українською,
Але мені от саме пісні останнім часом заходять тільки українські, російські мені не подобаються. Слухай, а можемо ми тобі проханнячко одне сказати? Якщо ти будеш на якихось заходах, щоб ти зняла їх і надіслала нам, і ми показали їх в ефірі. Це дуже цікаво і викликає багато цікавості у наших глядачів. Добре, звичайно. І ти от сказала про те, що хочеться бути в колі своїх. Це одне з наших завдань – підтримувати ці кола. Щоб українська спільнота вона була повсюди, щоб українці відчували один одного по всьому світу. Добре, так. Я, звісно, це, мабуть, всім зараз хочеться такого. Особливо тут. На чужині. І все ж таки чужина, да? Так, все ж таки чужина. Ну, добре, знаєте, ну все чудово там, родичі приймають, добре. Але, знаєте, не вистачає саме якось своєї культури, своїх людей. Дуже не вистачає там чоловіка поряд, там батьків також. Там ти звик, що ти там в будь-який будній день там змог приїхати до мами, там попити з неї каву та поїхати далі по справам. А тут такого не вистачає. Там дзвоню їй, звичайно, там декілька разів на день, але ну, це ж все одно не те. Хочеться там пощупати, потрогати, обійняти. Особливо, знаєте, важко, що дитина там часто питає, де тато? Або показує мені, тато, телефонуємо. А дозволь трохи провокаційне питання. Якщо б твої родичі були поруч з тобою в Португалії, чи змінилися б твої плани і твоє ставлення? Можливо, тоді б ти не хотіла так додому? Я думаю, що мені було б однозначно легше морально. Матвій до мене прийшов. Було б морально легше. Але ми все одно навіть з чоловіком спілкувалися. Якби навіть була така можливість, ми б все одно приїхали додому. Тому що ну, вдома, знаєте, в нас було якесь майбутнє, тому що ми молода сім'я, ми мали робити ремонт в своїй квартирі. У нас були якісь плани, я мала виходити знову на роботу. І дуже хочеться, щоб ці всі плани здійснилися, тому що ну, все життя, все залишилось вдома. Так що там? В кадр хоче? Ні, він щось мене тягне кудись, мабуть, закінчується мультик. Вже справи чекають, так? Потрібно бігти. Да, потрібно Світлану відпускати. От бачите, якби хтось був тут поряд, там мама чи чоловік, то можна було б і не йти. Добре, ну не будемо тоді забирати у Матвія маму. І будемо сподіватися, що ти якнайшвидше будеш поруч із своїм чоловіком і своїми рідними, що ти будеш в Україні, що ти будеш займатися улюбленою справою і допомагати в розбудові нашої держави. Так, дякую тобі сьогодні за включення. А Бомбарбія продовжує. І до речі, дякую вам також. До побачення. До речі, для наших глядачів скажу, що в прямому ефірі ми проводимо опитування. Чи маєте вже ви плани на ваше майбутнє після війни? Чи ви вже якось уявляєте його або не уявляєте? Ти знаєш, така інтересна річ, для мене цей ефір, підготовка к нему оказалась дуже тяжелой, тому що я попытался сам себе відповісти на вопрос. А вижу ли я, представляю ли я себе будущее свое после победы? И я понял, что у меня ответа на этот вопрос нет. И я в какой-то степени даже завидую тем людям, которые уверенно могут сказать, я знаю, что я буду делать после войны. Я хочу, чтобы таких людей было как можно больше. Чем больше людей будут представлять себе будущее свое после войны, тем в более определенной среде мы живем, и тем быстрее эти мечты станут реальностью. Тим швидше ми побідімо, і тим швидше ми наладимо мирну життя. Ну, я впевнена, що сьогоднішній ефір, він допоможе і тобі якось побачити картинку, яка є у інших людей, і подумати, можливо, я щось хочу спробувати таке ж. А стосовно себе можу сказати, ну, так як я жінка, я можу бути в багатьох ідеях одночасно, але от що стосується саме пропрацювання, тому що коли я серйозно берусь за справу, я сідаю, починаю все прописувати, малювати, клеїти, робити собі макети, то я дійсно ще поки що таких макетів не робила. Але думаю, що після сьогоднішнього ефіру це буде для мене стимулом, я також це обов'язково зроблю.
Я думаю, що це стимулом буде не тільки для мене і для тебе, а й для багатьох, хто ще не вирішив, хто ще не спроєктував своє майбутнє. А ми продовжуємо. Пишіть коментарі, задавайте питання до гостей в студії, до нас. Приймайте участь в опитуванні і ставте вподобайки. Бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.